Яська буде стрибати. Тут, махай привітик. Привіт, а тьомики? Обережно. Ні, ближче підходь. Ще. Аді. Підожди. Бабах буде. Хто це пішов? Папа. А хто там дивиться телевізор? Папа. А телевізор хто дивиться? Да. Я. Хто? Папа. Хто дивиться телевізор? Хто дивиться телевізор? Хто? А ну диви. Ку-ку. Ау. Як тебе звати? Як тебе звати? Ясь. Ти Ясь. А з ким ми балакаємо по... Ні. З ким ми по скайпу балакаємо? Ні. Не больно? Бабо. Не можна так робити, стрибати. Ні. Яся.